Пожити цілу добу у новому центрі розваги Lego House у Білуні пропонують шанувальникам знаменитого конструктора. Щоправда, для цього доведеться виграти конкурс, який організували компанії Lego та Airbnb. Учасникам пропонують дати безмежну волю для фантазії, придумати, що би вони побудували із цеглинок Lego. Автор найкращої ідеї стане переможцем. Маємо шанувальників, які досить довго захоплюються Lego. Вони оточені конструктором, їм подобається гратися з ним, щось будувати. Переможця чекає казкова ніч у спальні, майже повністю зроблені із Lego. Довкола ліжка – басейн із різнокольорових цеглинок, а зверху лине Lego-водоспад. Із Lego зроблено будильник, столик, крісло і торшер. Килимки на підлозі і капці – теж із кубиків. Для батьків є окрема спальня, а це прекрасне місце, кімната для малюків. Чудовий водоспад каскадом спадає вниз до дуже м'якого та зручного ліжка. Навіть ведмежа сидить тут і вітає вас, щоб ви почувалися бажаним гостем. Новий Lego House у Білуні – це гігантський комплекс, який наче викладено із цеглин Lego. Усього їх 21 штука. Центр розваг займає 12 тисяч квадратних метрів, і тут точно є чим зайнятися. Можна помилуватися деревом творчості, зробленим із 6 мільйонів кубиків, або прогулятися галереєю шедеврів, де виставлено творчі роботи шанувальників-конструктора з усього світу. А можна самому збирати будинки містам або створювати роботів. А для переможця конкурсу тут обов'язково проведуть індивідуальну екскурсію, коли будинок покинуть усі відвідувачі. Свої ідеї можна надсилати компанії Lego впродовж першої половини цього місяця. Переможець разом із сім'єю зможе приїхати у центр розваг 24 листопада.